Друзі, вітаю. Шольц послав Путіна, в нього був виступ в Бундестазі і сказав, що Росія не хоче миру, і тому путінські мирні переговори треба слати далі лісом. Давайте це проаналізуємо, але попрошу донат для хлопців-азовців. Нам з вами 200 тисяч з хвостиком треба докинути, і якраз таки прекрасний Хамві поїде допомагати Азову воювати і знищувати окупантів. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal, ви вчора дуже-дуже круто активізувалися, були донати і по 200, і по 300 доларів, були дзвінки із Канади прекрасні, і наші близькі друзі, класні, дуже потужні українці там теж пообіцяли передати певну суму. Одним словом, рухаємось, дозбируємо і запускаємо нові збори, тому що там нас дуже багато хто чекає власне, в плані допомоги. Власне, Шольц виступав на цьому. Класний виступ. Чесно, мені так здається, що ми скоро ще й будемо за Шольца агітувати в Німеччині, щоб проросійські партії, ультраправі, ультраліві не змогли його скинути. Він міняється, йому це дається дуже тяжко. Внутрішньопартійна конкуренція, внутрішньопартійна боротьба. Підпирає Russia Today, і, до речі, він сказав, що ті, хто підтримують Путіна, мабуть, дуже багато дивляться російський телеканал Russia Today. Бо як сказати, що путінська пропозиція, де Україна повинна вийти з своїх неокупованих територій тільки заради того, щоб Путін міг бути задоволений і отримати, власне, для себе, і отримати для себе додаткові території, виглядає насправді несерйозно. Тому що Шольц каже наступне, що Росія озброюється, Росія зараз заганяє дуже багато грошей в оборонку. Це не військова економіка, тут я скажу від себе, бо військова економіка заробляє, військова економіка приносить. А Путін просто перенаправляє соціальні гроші, Путін направляє гроші, які ми бачимо, могли піти на пенсії, які могли піти на інші речі, він направляє їх просто на створення зброї. Це перша річ. Друга, що говорить Шольц, що Путін точно не хоче миру, тому що якщо Україна здасть території і він заїде на ці території, то далі буде готувати війну в Європі. Він каже, стабільного миру в Європі не буде. Він одразу про це повідомив і сказав, що Європа повинна допомагати Україні готуватися, собі готуватися, Україні допомагати, і каже, що непоганий крок, який, власне, зараз G7 запровадила, він, я так розумію, що цей виступ був приурочений, власне, зустрічі на G7, він каже, що те, що Україні дали 50 мільярдів, Росія не очікувала. Це, типу, в вигляді кредиту, в рахунок того, що закладені російські гроші, і він каже, дивіться, Росія ж думала, що ми не дамо через те, що ми мається на увазі Захід, Німеччина. А він каже, ми використали дуже хитру формулу із російських грошей, дали їм гроші. І фінансові обмеження в бюджетах Європейського Союзу нічого не зробили, нічого не вдіяли, і якраз таки Україна отримає гроші і зможе покарати свого ворога. Тому він відкидає так званий російський мирний план, не вважає його мирним, а просто ситуативну спробу Путіна, скажімо так, використати політичні меседжі для того, щоб окупувати території. Шольц відкидає, зрозуміло, і Україна відкидає, і весь світ відкидає. Але, скажімо так, одними відкиданнями війну не виграєш, потрібно все більше давати грошей Україні. І мова йде в першу чергу про ракети «Таурус», які допомогли б Україні якраз таки знищувати на території ворога потрібні нам речі. Це надзвичайно важлива, потрібна історія. От, і зараз треба потрошки підпирати Шольца все ближче, ближче, ближче. От, тому що якщо Україна не здобуде перемогу, Німеччина може побачити російські танки в Східній Німеччині уже до 30-го року. Ось така реальність. Друзі, це все з виступу Шольца. Коротке відео, але головну суть я вам передав. Зробіть донат для хлопців-азовців. Купуємо Хамві, нам залишилось 200 з хвостом тисяч. Бережіть себе, до зустрічі.